journey and keeper. Перше – це Кіпр. Right? So keeper, right? And they started from what? From Antioch? Yeah, so where Paul's, all of his missionary journeys are from where? Всі місіонерські подорожі Павла звідки пішли? З його домашньої церкви, де він був служителем, де його вибрали, з Антіохії. Yeah, they're from Antioch, right? Антіохія, Пісидійська чи Сирійська? Пісидійська. You know, Antioch is, what's going on in Antioch? Who can help me? Що відбувалося в Антіохії в той час? Розкажіть мені. See, why is Paul in Antioch? Чому Павло взагалі в Антіохії опинився? What happened to get that church there? Як та церква там заснувалася, хто знає? Собор Єрусалиму. Що? Гоніння було. Гоніння. Yes, Christians were scattered. Yeah, okay, right, they were scattered. Християни розпорошилися, з Єрусалиму в основному. Persecution. Переслідування було. Many of them went to Antioch. І багато хто переїхали в Антіохію. Right now, I think probably in Poland's history, there's more Protestants in Poland than in its entire history right now. Poland. What? Right now in Poland, there's probably more Protestants in Poland than there's ever been in the history of this country. Слухайте, говорячи про Польщу, мені здається, що в Польщі найбільше протестантських християн сьогодні, зараз, ніж будь-коли було в історії. It's something to pray about. Про це треба молитися. And why do you mention Poland? Well, because persecution problems in life lead to people, the sovereignty of God, circumstances lead people to do things that look like they're bad, but it leads to other things that are good. Тому що переслідування, які Бог допускає в житті, от як в Європі, наприклад, на віруючих, чи як тоді в Єрусалимі, здається, що це погано, треба залишати свій будинок, втікати. Так само може з вас, хто залишив свої доми і переїхали сюди. Але Бог суверенний робить якісь свої речі, які Він вважає добрими для будівництва церкви. We don't like it, right? Нам не подобається залишити дім і втікати. Okay, but God is doing something. Але Бог щось робить своє. He's moving people around. Він людей переміщує. Right now we're in Minsk. Тепер, я в Мінську живу. Amazing. Чудово. In light of what's going on right now. Все, що відбувається, Бог мене сюди направив. But the war opened the door for that. Strange. Але я опинився в Мінську через війну. Але Мінськ добре, бо там мене приймають і в мене там є служіння. And the people in Mogilov are really happy right now. І я з Мінська їжджу в Могильов, і там справді треба було тій церкві допомога, яку ми колись почали. Вони такі раді, що ми приїхали. And they've had a difficult time. Тому що в них були в церкві складно. And they have continued to walk with God, but it's been very difficult. Ця церква прожила у всіх цих випробуваннях, вони ходять з Богом, але в них в церкві часи були складні. Right now we have a war in Ukraine. Зараз війна в Україні. But probably the gospel is going forth more than it's ever done. Але ми, може, цього не можемо побачити, але Євангеліє розповсюджується, може, набагато потужніше, ніж це було до 24 лютого в Україні. People are listening. Люди слухають. A little bit more than before. Слухають навіть трохи, але більше, ніж раніше. During the Holocaust. Під час Холокосту. There actually are studies. Є дуже такі глибокі вивчення цього. That have confirmed. Які підтверджують. Probably 10% of the Jewish people who died in the Holocaust became Messianic Jews. 10 to 30. They don't know, 10 to 30. Є різні дані, від 10 до 30% євреїв, які померли під час переслідувань Холокосту, повірили і стали месіанськими євреями, тобто євреї, що повірили в Ісуса Христа. Якби не було війни, цього збільшення б не було. You don't hear this, but it's true. Ви, може, не цікавитесь, не чули цього, але це така правда. So the Church of Antioch was established because of persecution. Тому церква в Антіохії заснувалася і так зросла потужно, що в них з'явилися служителі, місіонери через переслідування. And it's outside of Israel. І Антіохія – місто, яке знаходиться поза межами Єрусалиму. Вибачається, поза межами Ізраїля, де інша політика. Jerusalem, of course. So this church is going to become the missionary church. Тому ця церква стала церквою місіонерською.
They will be the first missionary church to really send out missionaries. Це перша в історії християнської церкви місійна церква, яка вибрала і послала місіонерів. And so Paul will use Antioch as his home base. Тому Антиохія для Павла це домашня церква, це база, звідки він свої місіонерські подорожі вирушає. And Antioch is really not that far from Paul's home ground, his home area. І Павло жив не так далеко від Антиохії, в тій місцевості. So Paul's first missionary journey was to Kipro, and we could probably say Galatia. Тому перша місіонерська подорож Павла це на острів Кіпр і можна сказати Галатія. So Lystra, for example, was in Galatia. Тому Лістра, те, що ви назвали, вона в Галатії, місто. So here's Paul's first missionary journey, Kipro and Turkey. Тому перша місіонерська подорож це Кіпр і Турція, тому що Галатія це сучасна Турція. Southern, southwestern Turkey. Не вся Турція, а південно-західна Турція сучасна. And so Paul would go in and give the gospel of grace, right? Павло поїхав туди, проповідував Євангелію благодаті, правильно? And he would go, where did he go first? І куди перше поїхати? Synagogues. Перше піти. Він відразу пішов чи ходив там в тих містах, де подорожував у синагоги. Right? And what happened at these synagogues? І що в цих синагогах відразу відбувалося в кожній синагозі? Well, some people believed, Дехто вірив, some people did not, дехто відкидав. and the fireworks in between, lots of fireworks in between. І між цими людьми, і між Павлом просто іскри летіли. And Paul had to live through that. І Павло мав це все якось проходити, не кидати. Він Remember розумів, що це досягається таким шляхом. after the first missionary journey, Після першої подорожі Mark, right? Марк, My namesake, right? Іван Марк, мій тьоска, як би сказати, He ran away, he went back home. він цього не витримав і втік додому. Пам'ятаєте цю історію? Difficult. Просто ці іскри, що напруга така була між людьми, не витримала душа. And it's not surprising. І не треба так того Марка засуджувати, тому що не всі це витримають. Now later on, Коли засновуються церкви і коли тертя таке. many years later, Paul says Mark is a really helpful guy. І пройшов якийсь час, і ви пам'ятаєте, що Павло сказав, мені цей Марк треба, бо він мені потрібен для служіння. But that was many years later. Але це не відразу, пройшов якісь багато років. Remember, Paul and Barnabas split over Mark. Пам'ятаєте, що Павло і Варнава розділилися на дві команди із-за цього Марка? Again, I'm just talking about real life. Okay, Я вам розказую про справжнє життя супертопових служителів Божих церкви Христової. You've got to look. You have to deal with people where we are. See. Тому і в нас, і в цей час такі самі люди є, і такі самі проблеми є, і нам треба жити через ці проблеми, але Євангеліє рухалося далі. And don't be Ніхто shocked. не зупинявся, ніхто не кидав, дверями не хлопав. Don't be shocked by what you see. Тому я вам вже кажу, не шокуйтеся тим, що ви бачите в церквах. На это стороне кладбище все может быть. Especially today. Especially. Особливо в цей час, як зараз. Все можна побачити. I can't believe what I'm watching today. It's just shocking. Я, дивлячись на церкви, не можу повірити, не міг ніколи повірити, що таке я сам доживу і побачу. Now, how do you live in a foolish world is one problem, right? Одне діло, як люди живуть у цьому безумному світі, там можна очікувати, як ми знаємо, віруючи, що там що хочемо. Book of Proverbs. Це книга приповістей про це говорить. But how do I live in a world that's gone mad? That's another issue. Але як жити у світі, який зійшов з глузду, чи втратив всякі орієнтири, це... Yeah, I'm having a hard time. Мені складно давати відповіді на питання, те, що я бачу, пояснювати це. The world's going nuts, as we say. Як ми кажемо, у світу криша поїхала. So Paul goes to Kipro and Galatians, and he goes back to Antioch, right? Отже, з Антиохії в Кіпр, Галатію, там були зупинки, міста, і назад повертається додому в свою церкву. Today we call it Turkey. Галатія – це Турція сучасна. And what's going on in Turkey today? Що сьогодні в Турції відбувається? They're Muslims. Мусульмани.
ці церкви не вижили. So we lost Turkey to the Muslims. Іншими словами, Павло, місіонер, завіз туди Євангелію, вони повірили, але ми, християни, ці землі, ці території програли мусульманам потім. That's just life. I mean, it's sad, but Прикро це визнавати, але таке життя. we live in a fallen world. Ми живемо в такому падшому світі. It's fallen. Світ гріховий. And we see this everywhere. Це в всіх сферах відбувається. Just economical. І в економіці. Right now the West is sending all kinds of money they don't have to Ukraine. Америка посилає вам 300 мільйонів, 700 мільйонів доларів, яких у них немає. Ви щоб They знали. don't have the money. Це не свої гроші вони десь беруть, позичають банки і вам шлють. Що буде, я не знаю. They're just З Америки printing money. або друкують. Europe's doing the same. І Європа так само. Every country is in super debt. Super debt. Every country. To whom? Everybody. Wow, that's a good question. Strange. Ви розумієте, що економісти світу не можуть дати відповідь всі країни в якихось боргах, на якихось позиках, і ніхто не знає в кінці кінців, кому ці гроші, хто винен. And it's so bad we don't even know who we're paying. We don't even know who we owe the money to. Десь все воно так шито-крито, що ми не знаємо, кому ці всі гроші і хто виставить потім всім рахунки. Давайте мені гроші назад. And philosophically. І, наприклад, візьмемо таку сферу, як філософія. People believe in anti-philosophy today. Люди сьогодні вірять в антифілософію. There's no truth. Антифілософія говорить, що істини немає. That's where we are now today. Ми от в такому світі живемо. Religiously. Релігійно, в якому ми контексті? Everything, Що хочеш релігійно можна почути. And it's all contradictory. Все протирічить одне одному. Okay, but Paul was in the same type of a world. Але Павло жив в такому самому світі. Polytheism. Політеїзм. It's just madness. Просто незрозуміло. You had a God for everything, guys. Є Бог для всього, для всякої речі. The Greco-Roman world was very pornographic. Греко-римський світ був дуже порнографічним світом. You don't see this, but archaeologists, a real archaeologist. Ви, може, цього не бачите, але те, що викопують в розкопках, це одні члени і вагіни всяких різних форм з міді, желіза. So you go to somebody's home. At that time? Yeah. Якщо би тоді ми жили і пішли до когось додому, You sit down сіли at би a table за столом, or whatever, чи де ви там би сіли, and you got a picture of people having sex behind you on the wall. ви би відразу побачили на стіні у свого хазяїна, куди ви прийшли, все заложено, завішено картинами, як люди совокупляються в різних позах, все це висіло відкрито на стіні. They're very artistic, І там було зображено все дуже артистично, чи все дуже понятно. And then you pick up a cup, and Якщо ти там налили тобі соку якось, чи вина попити, ти взявся за кружку, it's the same thing. що ця ручка виглядає в формі, коротше, чогось там. The world, За що ти там держишся? it was a madhouse. Просто, це просто було ужас, який був порнографічний світ. Okay, that's the world we live in. І що ми скажемо, чим цей світ зараз відрізняється? And that's Ну, воно не на кружці, не на стіні, воно в телефоні чи в телевізорі. okay, today it's on television, our phones, here's my sin right here. Sergey and I sin right here. Я читав, це я від себе скажу, що сьогодні 13-літній підліток може за 10 хвилин побачити більше голих жінок, ніж Соломон за все своє життя бачив. І це правда. But anyway, this is the world that Paul gave the gospel to. І в такому світі, подібному до нашому, Павло розвозив чи розносив Євангеліє. And some people believed. І були люди, що повірили. Yeah, that they accepted the gospel. Прийняли Євангеліє. They got saved. Спаслися. They struggled to walk with God. І спасшись, вони мали труднощі, складнощі, чи хромали, кульгали, ідучи за Богом. So Paul will write them letters to encourage them, to give them Павло strength, пише їм листи, щоб підбадьорити їх, щоб виправити їх, навчити їх. We have to teach people.
Нам треба людей вчити. Okay, you can't just stay at home and not be willing to learn. Тому всякий віруючий, який просто сидить вдома і не хоче приймати науки, навчання чи докору, до виправлення, так не може бути. You have to sacrifice your time. Потрібно час приносити в жертву, щоб вчитися. There's nothing else that's going to accomplish this. Немає ніякого іншого варіанту чи обходу, щоб навчитися, як для навчання посвятити час. Remember, Solomon says, buy the time, buy it. Пам'ятаєте, що Соломон казав в приповістях: купіть час, придбайте час. In America, you say time is money. В Америці скрізь кажуть, що час – це гроші. Here it's spiritual money, right? It's spiritual. І ми говоримо про духовні гроші, духовну цінність часу. And it lasts forever. І ця цінність буде існувати повіки. And it's an Ми investment. вкладемо в дух. It's an investment that's worth it. І це такий внесок, який гідний, щоб його зробити. Він God буде wants існувати you вічно. to Бог learn something. хоче, щоб ми вчилися і від цього зростали. Our job is to make disciples. Наше завдання – робити інших учнів, здорових учнів. This is the primary responsibility of any church, is to Це make головна, disciples. першочергова відповідальність будь-якої церкви – навчати учнів. It's what Jesus did. Це Ісус робив, It's what the disciples did. учні продовжували, It's what Paul is trying to do here. і Павло оцим і займався, намагаючись це робити. And we have to make disciples. That's our І ми responsibility. маємо зробити учнями всіх людей, навчити. Okay, the second missionary journey. Добре, друга місіонерська подорож. Where did Paul go? He went back to Antioch. Where did he go the second one? Він після першої повернувся в домашню церкву і знову поїхав в другу подорож. Куди він Who поїхав? can help me? Yeah, he went to Philippi. That's right. Филипи, так. So he went to Philippi, right? Филипи. Where else did he go? Ще куди поїхав? Далі він поїхав недалеко втік, а потім в Ну, Филипи 16 розділ, 17 розділ, про що говориться? Ефес? Well, that was later. He went to Philippi, and then he went to Thessalonica, Фесалоніка. right? Да. He went to Macedonia. Basically, Macedonia. Yeah, let's just summarize and say Macedonia, right? Тобто ці міста Филипи, Солунь, це Македонія. No, and here we have Philippi and Thessalonica, Berea. Верія також тут, у Македонії. And then where else did he go? І ще потім куди пішов? Primarily. В основному, куди він пішов ще? Corinth. Коринт. He was in Athens, but not very long. Він був в Афінах не дуже довго, пройшов Афіни швидко So he goes in Corinth, right? і пішов в Коринт. So, and churches were established in Macedonia and in Corinth. Ахая. The province of Ахая. Oh, right, yeah, exactly, yeah, Achaia, yeah. Yeah. Македонія і Коринт. Коринт – це Македонія, це провінція, а це провінція Ахая. Провінції – це як області, чи як штати в Америці були в Римській імперії. And we think about this and we struggle with this. How did Paul establish these churches? Ми думаємо про це, що Павло засновував церкви. А як так швидко він засновував церкви? No, I can tell you for a fact, okay. Я вам можу сказати як факт. If I go somewhere, to some town, Що я в якесь місто їду and try to give the gospel, right? і починаю проповідувати Євангеліє, And then leave town within a month, і через місяць я звідти поїду, nothing will happen. ніхто, ніяка церква там не зародиться. Nothing. Ніхто там не буде віруючий, Okay. не залишиться. But what happened with Paul? А чому в Павла залишалися? Well, God provided a miraculous foundation. Тому що Бог чудесним чином засновував церкви. See, God sped up the process at the beginning to give a good foundation. На початку Бог чудодійним способом діяв, засновуючи фундамент цих церков. You had people that could speak the word of God. Були люди, які говорили Боже Слово. They're prophets. Це були Божі пророки особливі. New Testament prophets. Новозавітні пророки. Не плутайте з сьогоднішніми типу So пророків. that when Paul left,
Тому коли Павло від'їжджав з якогось or was місця, persecuted, або його виганяли через Or in переслідування, чи в тюрму він попадав, you had people that were there that could speak the word of God. там залишалися люди, Бог давав ці дари пророцтва, які проповідували далі те саме Євангеліє. So that miraculous foundation was able to really І save the church. цей дивовижний дар, цей дивовижний фундамент, який Бог закладав, спасав ці церкви, якби зберігав ці церкви, коли Павла не ставало. So he was able to establish these churches, Тому these він areas. мав таку здатність від Бога за допомогою цих пророків новозавітніх ці церкви заснувати. Remember in Corinth they had all these gifts that are mentioned. Пам'ятаєте, в першому листі до Коринтян, скільки там дарів всяких в церкві згадано були, існували. See, that's a picture of how the New Testament church functioned without. Це перший до Коринтян. Це картина того, як функціонує новозавітня церква. They had no New Testament. В них тож не було ніякого нового заповіту. How are they going to survive? Як їм було вижити? Що читати? Well, 1 Corinthians 12:14 tells us. І перший лист до Коринтян нам і каже. And most of those gifts were speaking gifts. Нам каже, пам'ятаєте, що більшість тих дарів, перерахованих в першому до Коринтян, це були дари мовлення, пов'язані з мовою. Tongues is a speaking gift. People spoke the word of God. Наприклад, дар інших мов. Люди говорили Божі речі, чи Боже Слово. Okay, then you had prophets. Далі пророки. You had people that could speak God's wisdom. Пророки, чи там, пам'ятаєте, є такий дар мудрості, слово знання. Люди говорили Божу мудрість. You had people that could speak words of knowledge. Слово знання – це також дар мовлення, який допомагав засновувати чи вкорінювати церкву. You had people who could discern what was right and wrong, right? Також були люди, які мали дар розпізнання духів. Хто говорить правду, хто придумує чи від себе говорить. By the way, all truth is personal, guys, at some point, right? Хочу, друзі, вам сказати, що всяка правда є особистою в якийсь певний момент. Even demons, right? Навіть демони, Doctrines of demons. навіть доктрини демонські чи вчення демонські. Demons are persons. Доктрини, тобто вчення, належать особі, тому що демони також є особами. So you're talking about discernment of spirits, right? Говориться про розпізнання духів, так? Комусь здається дар розпізнання духів. We're talking about discerning the truth of what these demons or people are saying. Тому розпізнання духів чи розпізнання істини має на меті те, що ти розумієш, що вони говорять, порівнюєш її до істини Божої і кажеш, це правда чи ні. And this is God's word, right? It comes from His person, yes, right? І тепер Боже Слово, Божа істина, вона ж також особиста, бо вона походить від особи Бога. It's factual. Воно фактичне. It's objective. Воно об'єктивне. It comes from the mind of God. Воно походить з розуму Божого. But it's also personal, right? Воно ж також і особисте. Subjective. Суб'єктивне. All Це на увазі від однієї особи. It's all these things at the same time. Слово Боже разом ці всі характеристики, і не можна жодної відняти, щоб бути істинною, воно повинно мати всі ці характеристики. Персональне, об'єктивне, це що? Philosophies have been arguing about this for centuries, about how to, what is truth? Is it personal? Is it objective? Is it subjective? Філософи і філософські системи History, philosophy, тисячоліттями спорять про те, якою має бути істина, об'єктивною, персональною і так далі. It's all here. Отакою має бути, як ми назвали. So Paul establishes these churches here. Тому Павло в другій своїй подорожі заснував оці церкви в цих областях Римської імперії. And then he goes back to І повернувся знову в домашню церкву. Now, third missionary journey, where was he? Де він був в третій місіонерській подорожі? Where did he go? Куди він їздив? Yeah, Ephesus. Yeah. So Lodius got it. Ephesus. Ефес. He was here for 3 years. В Ефесі він був 3 роки. Almost 3 years. Біля 3 років. That was the longest he had stayed anywhere. Це місто, в якому він найдовше провів час з усіх його місць перебування. Outside of prison. Ну, звичайно, якщо не вважати на тюрму.
And because Paul was there for so long, І тому що Павло там довго так провів, the persecution, it was survivable. It wasn't terrible. It wasn't, he could get through it. через те, що так як Павло там настільки довго залишився, це означає, що переслідування там не було жорстоким на нього, і він зміг довше побути. Because of that, І завдячуючи цьому, he was able to evangelize the whole Western Turkey. він зміг благовістити і евангелізувати всю Західну Турцію. So after he died, Після того, як він помер, Павло, the church, really the strength of the church was now in Western Turkey. Церква чи сила церкви після смерті Павла, в той період, кінець 60-х років, знаходилася у Західній Турції. Where did John go? Коли Іван Богослов, куди він поїхав? He went to Ephesus. Він, after Patmos? Yeah. Після Патмоса. Well, I mean, he was in Ephesus, Patmos area the whole time for many years. Мається на увазі Іван в кінці свого життя, скажімо, останніх 10 років свого життя, де він був? В місцевості навколо Ефесу, тому що Ефес, Патмос, це там воно все рядом. Там Павло проводив, і що він пише, дітки, бережіть себе від ідолів, там він вчив людей, бо там була сама сила, гурт такий церкви. So Western Turkey was really the strength of Christianity at the close of the first century. Тому, зауважте собі, на кінці першого століття Західна Турція, сучасна, це був такий осередок чи сила церкви знаходиться там, And so навколо Ефесу. when John writes the 7 churches of Asia, Тому цих 7 листів чи 7 звернення до 7 церков в об'явленні, at that time, that was the heart of the church. це були всі церкви розташовані по одному поштовому маршруту. І це на момент написання, кінець першого століття, була сама сила, чи як би сказати, осередок церкви там. And the reason why is because Paul has, he was here for so long. І чому так сталося? Тому що Павло, пробувши там ці біля 3 років, заклав хорошу основу, навчив людей. Now what happened after the third missionary journey? Що сталося з Павлом після третьої подорожі? Well, Paul, we know he goes to visit people in Macedonia. Ми знаємо, що Павло поїхав відвідати людей в Македонії, церкви. To visit. Просто відвідати. He stays the winter in Corinth, probably. Він зиму провів у Коринті, мабуть. And then by Pentecost, he wants to be where? І на свято П'ятидесятниці, де він хотів бути? Jerusalem. В Єрусалимі. So he wants to finally go to Jerusalem, back to Jerusalem. Він в кінці кінців, бо because he spent here how many years, like Yeah, we're talking many years here, yeah. Тому що він давно не був в Єрусалимі, може 10 років, він як єврей хотів піти в Єрусалим. Yeah, we're Може в нього було на a меті. good 15 years. Може 15 років тут він провів. And he goes to Jerusalem for let's say, probably in the late 50s, maybe 58, 59. Тому він в Єрусалим повертається після 3 цих подорожей приблизно 58-59 рік нашої ери. So Galatians would probably, this is about in the late 40, 45, 40, probably 48. Перша подорож приблизно, хтось каже 45, 48, приблизно кінець 40-х років. People debate Galatians when it was written, but he was probably in Galatia before, so we're probably talking 47. Велика частина богословів вважає, що найперший лист з Павлових – це лист до Галатів, і приблизно він написаний в 48-му році. Тому Павло в Галатії був десь рік чи 2 перед тим, в 47-му році. And he goes to Jerusalem. І, отже, Павло 58-59 йде в Єрусалим. And what happens there? І що там сталося з ним? Yeah, he was is. accused. Right. So they don't want it, the Jewish people have so much hatred now for Paul. Про Павла було відомо, тому що всі євреї звідси посилали сигнали в Єрусалим, що тут у нас, коли він прийшов, так ненавиділи в Єрусалимі Павла, що
для нього біда була. They complained about Paul. Вони нарікали на нього, They complained especially about his grace teaching. особливо про те, що він вчить, перекручуючи закон, зневажаючи Мойсея, закон. He's telling everybody to forsake Moses, and to. Він всім каже, що He's anti-temple. закон Мойсея вже скасований, що він був дітоводителем до Христа. Вони кажуть, як так ти на Мойсея погнав, хто тобі дав право, що вже храм треба скасувати, бо храм втратив своє значення, він показував на Христа, люди це не можуть. He's against circumcision. Він проти вже обрізання, тут всі мільйони обрізуються. Now these things were not true. This was how people understood. Зрозумійте, що Павло цього всього в такій формі не говорив, але люди, коли злі на тебе, вони тобі ще добавили. So Paul, припишуть. he goes to Jerusalem and he gets in big trouble. Тому він, прийшовши в Єрусалим, попадає у складнощі. Who saved Paul? Хто Павла спас там від смерті? Де? Син сестри Павлової. His nephew. Well, right, but yeah, exactly, very good. But who were the people that really came in to protect Paul? Хто спас Павла від того, щоб ці юдеї не наложили на нього руки? Римляни, правильно? Roman soldiers. Римські воїни побачили, їм було також недобре би, якби вбили людину, і вони нічого не зробили. Там бунт якийсь був, революція. Тому вони закрили його і заховали. Why would the Roman soldiers do that? Чому римляни спасли Павла? Why would they care? Яка їм різниця, що там євреї між собою чубляться? Well, why not just let what's going on? Громадянин Риму. Because he was Yeah, Paul was a Roman citizen. Павло римський громадянин. Yeah, so the Roman army is going to protect him. Тому римські воїни мали його захищати. And take him to Caesarea. І забравши його з Єрусалиму, відвезли його в Кесарію. Yeah, so he went from Jerusalem to Caesarea. He was there for probably 2 years. В Кесарії він очікував, що з ним буде, там була зміна царя, пам'ятаєте, він 2 роки, мабуть, там просидів. And because of politics. І через те, що політика була, мінялася, непонятно, хто прийшов, хто пішов. Paul has to appeal to Caesar. Павло в цей момент попросив суда у Кесаря. So he finally goes to Rome. І в кінці книга «Дії апостолів» говорить про його поїздку в Рим. And Paul is in Rome for probably 2 years. Павло, мабуть, від 60 по 62 рік, приблизно 2 роки, був у Римі, чекаючи цього суду. And he, remember in the book of Ephesians, he's describing a Roman soldier standing right next to him. І пам'ятаєте, як закінчується лист до Ефесян? Тому що він пише його звідти з Риму, з тюрми. Він описує про броню праведності Божої. Тому що він пише листа, коли у нього стоїть живий екземпляр, римський воїн. Він на нього дивиться і пише, як має бути одягнутий Божий воїн. Who can tell me what are the 4 books written in Rome? Хто може назвати так звані тюремні листи? Листи, які Павло звідти з тюрми написав. We call them the prison epistles, right? Вони називаються тюремні листи. Yeah. Yeah, right, exactly. So we have the prison epistles, we have the book of Ephesians. Ефесян, 4 листа є. 4. We have the book of Philippians. Ефесян, Филип'ян, Colossians. Колосян And Philemon. і Филимон. Those are the prison epistles. Це так звані тюремні листи. Probably written very close at the same time. І, мабуть, що вони написані дуже близько один до одного в часі. Probably Ephesians was first. Мабуть, що до Ефесян першим написаний. People debate this, and I'm not going to be dogmatic. Я не хочу за це там життя класти. Люди і так розуміють. But you can tell the progress. He's in prison in Rome, and Ephesus, he's just a prisoner. Ви можете побачити, читаючи ці листи, порівнюючи, що до Ефесян він про себе пише просто як про в'язня. Philippians, it's like he thinks he's going to be released, but he's still under trial. Awaiting До trial. Филип'ян він уже пише, що він уже думає, що він скоро звільниться, але ще він в процесі цього суду. By the time we get to Philemon, Paul tells Philemon, prepare a place for me. Коли він пише до Филимону,
Він каже, що приготуй мені місце, бо я скоро маю прийти. So he knows he's going to be released. Тому він знає, що його справу вирішить позитивно, його випустять. It just hasn't been officially recognized. Просто ще не прийшло офіційне підтвердження, але вже якби справа його розглянута позитивно. And I take it these books were written almost the same time, very close to each other. Тому я розумію, що ці книги були написані дуже одна біля одної, близько в часі. So we call those the prison epistles. Тому скрізь це називається тюремні листи Павла. Okay, let's summarize everything if we can. Давайте, якщо можна, так зробимо такий загальний висновок. And forgive me for my map troubles. Бачите, що я так пишу не дуже організовано. We may have a break at any time. Yeah, we're good. Yeah, 7:40, right? Yeah. So here we have the boot, right? The Italian boot, right? Ага. The fascist boot. От у нас такий італійський чобіт, Right? фашистський чобіт. And by the way, the fascists, it goes back to Rome. Фашизм взагалі взяв своє початок в Римі. The symbol, fascists, it goes back to the Roman Empire. The symbol? The symbol, their sticks, the sticks of fascism. Фашизм. Like that, like this, they're like arrows, they're in a bundle. And it's like this. Це фашистський символ. Yeah, it goes all the way back to the Roman Empire. Ну, коротше, фашизм його корені з Римської імперії. Hitler, you know what he called fascism? How he defined it? Гітлер як визначав, що таке фашизм? He said, fascism is a return to Rome. Він таку фразу сказав: фашизм – це повернення до Риму. So when was the last time you heard that? Коли ви останній раз це чули? Never. Okay. Ніколи не чули, так? You see, people are political idealists, you see. Люди, політики, особливо нові політики, приходять, думають, що вони приходять з якимись новими ідеями, щось будуть Україну чи там якусь свою країну, Францію змінювати. Today everybody's a fascist, Сьогодні всі фашисти. Why? Всіх називають фашистами. Because of politics. See. Тому що така політика. Okay, Hitler said fascism is a return to Rome. Гітлер сказав, що фашизм – це повернення до Риму. And of course Mussolini was Italian, right? І Муссоліні, прибічник фашизму, був з Риму, з Італії. They were buddies. They were friends. Вони були такими корішами. So there's the fascist boot, right? Тобто цей чобіт фашистський, римський. Here we have, Greece, right? Тут Греція. And of course, then we have Turkey, yes. Турція. And then of course the Middle East here. Тут Близький Схід. And Africa. Африка. So here's Rome. Тут Рим. Right? Here's what you would call Corinth, Athens. Тут такі місця в Греції, як Коринт, Афіни. Here we have Philippi. Тут Филипи. Here we have, of course, we're going to have Ephesus in this area. Єфес тут. Okay. Here we have Antioch. Антиохія. And here's Jerusalem, right? І Єрусалим. Yeah, here we have I didn't do a very good job. Here, of course, here's Kieper, right? The island Ну, Kieper. це море. Yeah, here's Середземне right? море. We can do this, right? Ось. Make it clear, right? Make it clear. Да, це вода. There's water. So the first missionary journey, Paul is here. Перша місіонерська подорож. Оце Антиохія. Home base. Here's home base. Це домашня церква. Actually, the keeper's going to be down here. So here's keeper. Да. So Paul was here in this area. Here's the number one. Перша подорож. От він на Кіпр. The second missionary journey is primarily here. Друга місіонерська подорож ці міста. А от ці міста здесь. This could be Philippi, Филипи. right? Коринт. Philippi. Ага. I'll do it. Already did it. Philippi, and then here we have Corinth. І Коринт, і Филипи. Here we have Galatia. Галатія там. Here's Jerusalem, right? And here's Antioch. So then the third missionary journey, Paul is in Ephesus, right here. Третя місіонерська подорож тут. Отже, перша тут, молодці. Друга тут, третя тут. And so then Paul leaves Ephesus, he goes to Jerusalem, right? І з Ефесу він йде в Єрусалим. And eventually the book of Acts takes us to Rome. І книга Дій закінчується, що він
прибув в Рим. Там корабль розбився в кінці, і він прибув в Рим. And while Paul is in Rome, he writes Ephesians, І коли Павло тут в Римі, він пише 4 листа Ефесянам, Colossians, Колосянам, Philippians, Филип'янам and then Philemon. і Филимону. So that's a little introduction to Paul's missionary journeys, the prison epistles. Це такий у нас був вступ загальний, щоб ми засвоїли, згадали, які були поїздки в нього, кому він писав.